усім! Привіт! Ми сьогодні усі разом вивчимо справжню екологічну руханку. Вивчивши її, ми зможемо організувати друзів, влаштувати флешмоб і долучитись до потужної екологічної хвилі, яка котиться усім світом. Так, а тепер, якщо ви готові, ми готові починати, правда? Саме так. Я буду читати текст, а Юля показуватиме рухи. А ви будете повторювати за нами, домовились? Поїхали! Перше і найголовніше правило, що протягом усього флешмобу ми тримаємо один і той самий ритм, а саме такі легкі погойдування колінами. Пробуйте разом із нами. Чудово. І під цей ритм будемо далі продовжувати. Перша стрічка нашої руханки буде «Я сильний, я сильна, собі ти скажи». Але ми це робимо в нашому ритмі, правда, Юля? Так. Поїхали. «Я сильний, я сильна, собі ти скажи». Молодці, вивчили. Поїхали далі. Наступною стрічкою буде «Обгортку смітник ти таки донеси». А рухом буде, так як показує Юля, ніби ми зіжмакуємо ту обгортку, яку будемо викидати. Зрозуміли? А тепер пробуємо під ритм. Обгортку смітник ти таки донеси. Чудово! Наступна стрічка. Кидок у смітник супервлучний у ціль. Спершу кидаємо ніби у смітник, так як показує Юля, і показуємо, щоб влучний кидок був. А тепер у ритмі разом зі словами. Поїхали! Кидок у смітник супервлучний у ціль. Молодці! Далі. Не попав. Повернися і ще раз по ціль. Пробуємо у нашому ритмі. І не попав, повернися і ще раз по ціль. Молодці. А давай ми разом зараз спробуємо перший стовпчик. Від початку і до кінця. Саме так. Ритм. І починаємо. Я сильний, я сильна, собі ти скажи. Обгортку в смітник ти таки донеси. Кидок у смітник, супервлучний у ціль. Не попав? Повернися і ще раз по ціль. Молодці! Уже перший стовпчик ми вивчили. Продовжуємо далі. Наступний рух у нас буде «Планета – наш дім». Показуємо планету. Чим більшу планету ви покажете, зможете показати, тим буде класніше. Пробуємо. Планета наш дім. Не смітімо в нім. Пробуємо тепер під ритм. Планета наш дім. Не смітімо в нім. Далі знову. Планета наш дім. Приберімо в нім. Зрозуміли? А тепер пробуємо у нашому ритмі. Планета наш дім. Не смітімо в нім. Планета наш дім. Приберімо в нім. Планета наш дім. Не смітімо в нім. Планета наш дім, приберімо в нім. Чудово, друзі! Продовжуємо далі. Наступна стрічка. Речі старі, не спішіть викидати. Юля демонструє у ритмі нашому. Пробуємо все разом. Речі старі, не спішіть викидати. Чудово. Наступна стрічка. Подумай, яке їм життя друге дати. Юля демонструє процес думання у нашому ритмі. Чудово. Давай спробуємо. Подумай, яке їм життя друге дати. Молодці. Наступна стрічка. Із шмоток старих можна килим створити. Юля показує рух, показуючи ніби на собі одяг, який можна покласти на підлогу, який стає килимом. А тепер пробуємо усі разом у ритмі. Із шмоток старих можна килим створити. По ньому усім буде класно ходити. Юля показує килим, по якому нам буде класно ходити. Бачите? Тепер пробуємо у єдиному ритмі. По ньому усім буде класно ходити. Молодці! І повторюємо знову про планету. Планета наш дім, не смітімо в нім. Планета наш дім, приберімо в нім. Планета наш дім, не смітімо в нім. Планета наш дім, приберімо в нім. Молодці, друзі! Вивчили ми разом нашу екологічну руханку, а тепер спробуємо від початку до кінця її протанцювати. Я сильний, я сильна, собі ти скажи. Обгортку в смітник ти таки донеси. Кидок у смітник, супервлучений у ціль. Не попав? Повернися і ще раз по ціль. Планета наш дім, не смітімо в нім. Планета наш дім, приберімо в нім.
Планета наш дім, не смітімо в нім. Планета наш дім, приберімо в нім. Речі старі не спіши викидати. Подумай, яке їм життя друге дати. Із шмоток старих можна килим створити. По ньому усім буде класно ходити. Планета наш дім, не смітімо в нім. Планета наш дім, приберімо в нім. Планета наш дім, не смітімо в нім. Планета наш дім, приберімо в нім. Молодці, друзі! Доєднуйтесь до екологічного флешмобу, діліться своїми відео у коментарях і пам'ятайте, життя в стилі еко – це круто!